який продукт можна з'їсти, щоб запустити автофагію. Та будь-який, з високим містом клітковини. Чому? Тому що спаде голод, наповниться кишка, не буде сильного дисбалансу. Ага. 117 кілограм був. І у нас семана і медія, перед'їстись кванто? Ви наповните тіло там магнієм, калієм, а хто буде долучати цинк, йод, гіпофункція щитовидки, отак. А ще плюс ви долучите там собі деколи рибку, великого габариту типу тунця. Великі важкі метали будуть вам вимивати. Ну що, ми йдемо, англінка? Англіночка, ну що, ми йдемо? Щоб вибудувати вашу систему, потрібно зануритись глибше. Хорхе, ну що там? Que tal? Como estamos todos? Почав півтора тижня тому займатися по методиці раціонального харчування. Були консультації дві і от стартував. Ту empezaste 3 meses, no? Sí. Empecé 3 meses. Sí. Para bajar de peso porque estaba con 117 kilos. 117 кілограм був. І una semana y media, ¿perdisteis cuándo? En una semana y media ya he perdido 4 kilos y medio. 4 kilogramos tratem. ¿Teniste hambre? Nunca tuve hambre. Не був голодний. ¿Y qué tal todo sentimiento total dentro? Bien, con mucho más energía. Los batidos de perejil que me como por la mañana, eso me da una energía a tope. Y en la tarde a veces también me los tomo. Y fenomenal. Wow, це так штука, бачите? Клас, скинув 4 кілограми, має купу енергії. І Хорхе наповнений та мотивує всіх, хто вкола ось тут. О! Є. Ну що, ми йдемо, англінка? Англіночка, ну що, ми йдемо? Під'їхав наш автобус. У-ху! Ось такий зелений. Let's go! Мої прекрасні лідери та лідерки. Ростику, розкажи про автофагію. Розкажи про те, що це дослідження нам дає. Чи справді до цього призводить голодування? Чи є, можливо, якісь додаткові функції цієї суперштуки, яку відкрив якийсь японець? Ну, давайте так. Кожен процес, кожне відкриття, яке торкається нас, як от в суспільстві в даний момент ми знаходимося в нашому тілі, в нашому розумі, і щось все-таки відкрилось, значить, ми про це дізнались, ми про це почули, і нам важливо в цьому розібрати, щоб наш мозок не завис в просторі, так? Ну що таке автофагія? Ну кому вона цікава? Та, якийсь процес, тобто сам вчений каже, люди добрі, я на грибах все протестував, при чому тут харчування? А всі починають перебирати. Ну, насправді, оновлення клітин по апоптозу, чи в даному випадку по поганому некрозу, наприклад, да? Ну, поганому, тому що йде утворення саме дуже великої кількості пошкоджених клітин, які можуть прорости у ракові. Тобто вони, відповідно, не є доступними для організму, так як, наприклад, при апоптозі, коли йде розбір клітини. А тут виходить автофагія, коли клітинка очищає себе від сміттєзвалища, ну, від зайвого, так? Здавалося б, в цьому є перспектива, і на це впливає лише голодування. Автофагія голодування, автофагія періодизаційне голодування. Боженько, боженько, так, давайте ми з вами зупинимось. Є рушаї активатори, тобто в нашому тілі автофагію може запустити ваше тренування.
ваша активність. На фоні високого гормону зросту ви щодня, то й щоночі, скоріш за все, та, тобто нічний час, коли ви ходите спати, ви запускаєте апоптоз великої кількості клітин, своєрідна автофагія, ви голодні, в принципі, надіюсь, не їсте там та кожних пів-дві-три годинки вночі, та такого немає у вас. І ви починаєте жити таким стилем, коли автофагія вже у вас є. Просто деколи можна сфорсувати, зробити більшу адаптацію, більший процес цього. Розумієте, про що я кажу? Автофагія, вона існує. Тобто не таке, що, знаєте, от взяла і впала інформація, і ми, блін, як ми жили без цього? Ні-ні, вона була. Тобто ви десь там йшли в подорож, не мали змоги поїсти, автофагія запускалась. Очистка клітин постійно проводилась, в даному випадку в нашому тілі вона постійно так працює. Ну якби вона не працювала, ми б тоді з вами не були такі свідомі жителі планети Земля. Тому зараз наш акцент, наша концентрація, подивитись на те, які процеси можуть запустити автофагію. Дивіться, я вам скажу, що є активатори, ось флавоноїди, наприклад, або є частини певних рослин, або коріння певних рослин, та, ну, наприклад, та сама куркума. Куркумін з неї, з чорним перчиком, з пеперином, запускає процес автофагії досить таки активно. В принципі, та, це дослідженням проведено, що велика кількість МТОРу, тобто, це для вас може бути складно. Я обіцяв, що я буду вести влог, просто буду говорити про ці речі. Тобто є такий білок, МТОР, активатор зросту, регенерації. І в даному випадку його баланс – це оптимальність. І коли він трішки там виростає, трішки падає, відповідно йдуть якісь зміни. І потім йдуть вимірювання своєрідні процесу автофагії. Ну, так нам доносять інформацію вчені. Хоча це все дуже тихо. Тобто немає такого, щоб от якась істина була зверху, так? Ти бачиш очима, тому що в тебе падає на твою сітківку, падають переломані промені, відбиті від певних предметів, і виходить, що в тих предметах просто немає цього кольору, і воно відбивається. Все, що є іншого кольору, впитується. Тобто, якщо я маю листок, і тут є білий листок, значить все, що в ньому є, всі кольори, крім білого, прикиньте. Парадокс, так само у тілі нема крайностей, нема такого, що крайності якраз вибудовують нашу систему, знаєте, навіть скажу так, вибудовують систему неадекватності в нашому тілі. От так воно працює. Система неадекватності, вона потребує виходу з паралелі, прямо вже завтра. Автофагія, вона дуже класна, якщо подивитися з точки зору дієвості продукту. Ну, наприклад, якщо ми побачимо автофагію запаковану в якийсь, наприклад, продукт для нас і її споживання, от, ну, база, та, тобто, який продукт можна з'їсти, щоб запустити автофагію, та будь-який, із високим містом клітковини. Чому? Тому що спаде голод, наповниться кишка, не буде сильного дисбалансу інсуліну та глюкагону, гормонів підшлункової залози, і от, вуаля, автофагія перейшла в сегмент продукт-активатор. Добре, що ще може бути? Активність. Активність стресова, коли м'язи пропікаються, коли все працює в такому стилі печіння, активації. Не кардіо в діапазоні порогу аеробного-анаеробного, та? А за межами в анаеробному стилі, коли велика кількість кисню відсутня, іде утворення АТФ, аденозин трифосфатів, саме по типу, як ви думаєте, якому? Невигідному. Так, утворюється дві чистих АТФ по цьому типу безкисневому, але зато з надлишком саме закислення організму. Тому погана ідея людям, яких і так велика кількість закислення, багато хронічних захворювань, розбита лімфатична система, починати тренуватися до такого своєрідного печіння. Це є кепські наполегливі кепські рекомендації, які дають повсюди, по всіх там просторах онлайну. Тренуюся, ну людина хвора, ну немає в неї сили. Яке тренування? Забезпеч харчуванням базу. Боже мій, забезпеч базу харчуванням, тоді розпочинай, бо ти і так хворий, ти ще більше будеш хворою людиною. Знаєте, яка концепція залу, наприклад, де ми от керуємо всіма людьми в діапазон того, щоб вони собі допомогли. Я от зараз пропагандую спортзал, в якому я є директором саме в Іспанії. Кажу, приходьте до нас, якщо ви не любите тренуватись. Який спортзал так кричить? Та ніякий. Приходьте до нас, якщо ви не любите тренуватись. Безпечно, тобто легко.
коротко, мало часу займає. Якщо ваш лікар, тіло або здоров'я вас змушує тренуватись, то приходьте до нас. Ми заберемо мінімум часу, дамо максимум активності, збережемо від травм. Ось така концепція. Коли приходять до мене на раціональне харчування, у мій простір дієтології, без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів. Чому? Тому що ми наповняємо тіло всіма нутрієнтами. Тіло починає оздоровлюватись, проходять мігрені, проходить велика кількість проблем, саркопенія, тобто багато штук, та навіть алопеція вона починає зупинятися або взагалі відновлюється, варикоз зупиняється. Тут багато штук, які просто кардинально людину так, вау, я жила в просторі, коли ці всі проблеми довкола моїх рідних, близьких, а тут ростику. Вау, мені зараз в моєму віці краще, ніж мені було 18 чи 17 років. Парадокс, але зміна на лице. Тому є продукти, активатори автофагії. Не обов'язково йти в голодування, а ще гірше, коли у вас проблеми з дефіцитами, тобто у вас гіпофункція щитовидки, наприклад, да, дефіцити йоду. Ви ще йдете в голодування, ще заганяєте це все, весь процес в голод, страждання, йоду і так мало, плюс важкі метали з їжі, які ви раніше їли, не можуть вивестись, бо йоду дефіцит. Все залишається, тромбується, ваші жирові капсули там мають всю таблицю Менделєєва просто, розумієте? Навіщо? Зупиніться, дайте собі передихнути. Автофагія, вона працює. Автофагія працює завжди у вашому тілі. Очистка клітин працює. Апоптоз працює. Некроз теж відбувається в маленьких кількостях, контрольовано. Імунна система з такими клітинами працює, ставить маркер, пам, знешкодила. Ось такі перемикання, така штука, вона доступна. Дієти для автофагії, не можу сказати, що вони існують. Тренування для автофагії, можу сказати, що існують саме з лактатним закисленням, але коли у вас погане харчування, такі тренування розпочинати не варто. Розумієте, парадокс довкола нас, система довкола нас. Розпочинайте спочатку з харчування, з поведінки, поваги до себе внутрішнього. Ваше тіло ніколи не дасть вам зворотній зв'язок невідповідно ваших якихось попередніх дій. Розумієте? Якщо ви зараз, до цього моменту, відчуваєте, що ваше тіло переходить в кепський стан і щоразу все гірше, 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 можете стати веганом, вегетаріанцем, фрукторіанцем, їсти пальмове листя, як панди, та, там, чи, не знаю, ще якісь листя, м'яти, там, багато чого. Ви можете отримати якісь певні внутрішні натхнення щодо харчування, та, ви будете любити те, що ви їсте, вірити те, що це допоможе, а це насправді вам не допоможе, а може зробити лише гіршим, тому що ви наповните тіло там магнієм, калієм, а хто буде долучати цинк, йод, гіпофункція щитовидки, отак. А ще плюс ви долучите там собі деколи рибку, великого габариту типу тунця. Великі важкі метали будуть вам вимивати ваш такий цінний йод, наприклад. Подумайте про це, не бійтеся, не бігайте за певними такими стереотипами в житті, їх дуже багато, і дієтологам зовні вигідно це продавати. Не ведіться на цей дешевий трюк, довіряйте собі, довіряйте своєму організму, вмикайте з раціональне харчування, дивіться мої всі соцмережі, слідкуйте, просто пориньтесь туди, там є правда, там є чесність, тому що я все виробляю на досвіді супротиву, розумієте? Досвід, який я зараз несу, це супротив всім іншим людям, які діють по певних шаблонах, нормах і тому подібному. Це індивідуальність. Я хочу тобі донести, що всі клієнти, які приходять до нас, це індивідуальна особа, в якої є своя історія. Ми з повагою працюємо з цією історією. Ти так само маєш поважати себе. Підписуйся, прогнозуй собі нові результати, будуй візію, бачення, і все в тебе буде добре. Я вірю в тебе. Я переконаний, що в тебе все буде добре, тому що ти зараз підписаний на мене, на Ростислава Романєва, євродієтолога, і моя місія – допомогти мільярду людей війти, доторкнутися до раціонального харчування. Вже скоро буде шкала раціонального харчування, де ти зможеш подивитись, на якому рівні ти знаходишся. Ми її подаруємо бонусом для всіх. Я обіцяю, що вже скоро вона буде, і ви зможете її отримати подарунком. Не треба буде з неї платити. Після того ви можете вже купувати книгу, і шкала з книгою зможе вам навести ще більший порядок і дати зрозуміти. Там дуже велика концепція, там дуже великий глобальний такий, знаєте, айсберг внизу. Вершину видно, але глибина то є дуже велика. І ви можете вивчити один продукт, два продукти, три продукти. Щоб вибудувати вашу систему, потрібно зануритись глибше. Або приділяйте час, або підключайтесь до наших продуктів. Я завжди готовий рекомендувати їх. Знаєте чому? Тому що я рекомендував його своїй мамі,
своїм рідним, своїм близьким, своїй сестрі, своєму батькові. Я знаю, що мій продукт може допомогти і вам. Якщо я рідним їх рекомендував, і вони справді отримали перфектний результат. Я не хочу зараз сказати вже про зовнішній ринок, 10 тисяч плюс клієнтів. Не буду про це говорити. Просто мені повірте. Добре? З вами Ростислав Романів, євродієтолог, і бажаю вам прекрасного та наповненого дня!